почалося освітлення робити. Уже центральну вулицю, частину центрального миру, уже вона освітлення у нас. У селі Привітному висипана дорога, були там дуже великі ями. Проєкт «Арт Перемир'я» об'єднав артистів та військових. Вони разом відвідують прифронтові міста Донеччини та Луганщини та дарують дітям каску. Там така ситуація тривожна, і вони давно не бачили якихось мистецьких кадрів, мистецьких виступів. І ми першими серед українських театрів «Ляльок» приїхали туди. Мені дуже приємно, що вже впродовж всього часу незалежної України, від незалежної України, вздовж кордону, який колись розділяв наші області і нашу державу Україну, розділяв на схід і захід, вздовж Збруча проходять такі заходи. Дитяча жорстокість, яка шокує навіть дорослих. З 2019 року за булінг каратимуть законно. У Рівному лише за минулий рік зафіксували понад 50 випадків булінгу. Утім, ця цифра не завжди співпадає з кількістю покараних за жорстокість. Бо ж раніше такий тип конфлікту ніяк не регулювався українським законодавством. Тому, аби спинити наростання дитячої агресії, у Верховній Раді ухвалили новий закон. 19 січня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, тобто цькування. Якщо говорити простішими словами, то цим законом внеслися зміни до основних двох законів. А перше – це Кодекс України про адміністративні правопорушення, де була внесена стаття протидії булінгу, а саме 173.4, вона так і називається «Булінг чи цькування учасника процесу». І також були внесені зміни в закон про освіту, який зобов'язує саме працівників освіти і закладів освіти різних рівнів реагувати на такі заходи. Адвокати ж зазначають, відповідно до нового закону, вперше було визначено поняття «булінг» у школах. Булінг, тобто діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві. Також законом передбачені і штрафи для кривдників, їх батьків, якщо діти неповнолітні, та вчителів, які приховували факт булінгу у школі. Цькування неповнолітнього вперше каратиметься штрафом від 850 до 1700 гривень або громадськими роботами від 20 до 40 годин. За таку ж поведінку, вчинену групою осіб або повторно впродовж року, штраф становитиме від 1700 до 3400 гривень або громадськими роботами до 60 годин. За булінг, вчинений малолітніми, відповідатимуть батьки кривдника. У школах Рівного, аби запобігти булінгу, проводять різноманітні тематичні заходи не тільки для дітей, але і їх батьків. Тут дуже важливий напрямок – це профілактична робота. Це відбуваються в школі виступи і під час батьківських зборів, і під час проведення піклування. Вальних рад обов'язково. Звичайно, що профілактична і психологічна така просвіта відбувається з учнями, проводяться заняття, проводяться години спілкування. Дуже активно ми співпрацюємо з представниками ювенальної превенції. Вчитель одної з рівненських шкіл Валентина Токмакова зазначає, що антибулінговий закон – дуже важливий крок у протидії дитячої агресії, адже він дає чітке значення поняттю булінг. На сьогоднішній день чітко не розуміють, що таке булінг ні батьки, ні діти, ні вчителі, тому що не можна завжди розпізнати вплив, наприклад, на дитину психологічний або фізичний, чи це є булінг, чи це є насилля. Необхідно було ввести все-таки закон і закріпити це на законодавчому рівні. Законодавець дуже чітко виділяє, що таке булінг, коло осіб, які причетні до цього, і відповідальність, яку несуть за прояв булінгу. Крім того, освітяни переконані лише тоді, коли діти будуть усвідомлювати, що їхні вчинки не будуть безкарними, а батьки розуміти, що випадки цькування не можна замовчувати, булінг в українських школах вдасться побороти. Лілія Налапка та Олександр Бойко. Новини Рівного.
Підтримка народжуваності, власна муніципальна варта, утримання реабілітаційного центру для дітей та фінансування ФАПів у сільській місцевості. Всі ці соціальні проекти – результат роботи Козелецької громади за неповні 2 роки існування. 17 травня 2017 року до неї увійшли 14 сільських та 1 селищна рада. Велика, складна, з багато населених пунктів, уже які селом назвати важко, вже більше хуторського складу. У нас, наприклад, Лемешівська сільська рада, у складі якої 5 населених пунктів, з їх 2 малесеньких зовсім, тобто там проживає невелика кількість людей, але вони живуть у цих населених пунктах. І треба придумати, як їм доставити хліб, ну, люди мають отримувати всі ті послуги, які мають. За 2018 рік до бюджету селищної ради надійшло трохи більше 120 мільйонів гривень. На ці кошти в громаді роблять вуличне освітлення, дороги, багато витрачають на соціальну сферу. У нашому окрузі що змінилося? Почалося освітлення робити. Уже центральну вулицю, частину центральної миру, уже вона освітлена у нас. У селі Привітному висипана дорога, були там дуже великі ями у центрі. Там кругом у нас погороджено, як ви бачили, парканчиками такими. В селі Омелянів завдяки громаді і досі працює фельдшерсько-акушерський пункт. Його та ще 12 ФАПів вирішили зберегти, аби люди не залишились без медичного обслуговування. Фінансуються вони за гроші громади. Я роблю великий обсяг роботи. Вимірюю тиск, роблю щеплення, роблю ін'єкції, ставлю капельниці. Все, що призначає лікар, я виконую всі процедури лікаря. І також у нас є фізкабінет. В фізкабінеті у нас є інгалятор і є електрофорез. Практично такого не буває, щоб нікого не було. Якщо не в медпункті, то додому. Якщо, ну, в медпункті практично завжди є відвідувачі. Ми прийняли рішення, що 13 фельдшерських пунктів ми будемо утримувати за рахунок селищної ради, тому що вони не попадають у мережу. Але закрити зараз фельдшерські пункти в селах ми не бачимо можливим, чому це дуже піднімає соціальну напругу. І враховуючи середній вік населення Козелецького району, в основному це люди похилого віку, надання медичної послуги має бути максимально приближеним. Козелецька ОТГ також забрала під свою опіку і Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Це єдина громада в області, яка утримує такий заклад. По-перше, коли ми були при районній державній адміністрації, нас фінансували тільки на заробітну плату, на оплату комунальних послуг і харчування. Все. Підвіз дітей не здійснювався. Він здійснювався або за кошти спонсорів, або батьків. Ну, 50 на 50. Тобто у нас ми ходили і днем, і ночі шукали спонсорів, щоб нам якось прожити, якось зробити якісь ремонтні роботи. Тепер, коли ми перейшли до селищної ради, фінансування набагато збільшилось. По-перше, у нас заробітна плата хороша. Ще одна родзинка Козелецької ОТГ – власна муніципальна варта. Її створили за зразком Чернігівської, але виявилось, робота у місті та селищі – це різні речі. Проблема в віддалених селах. У нас в ОТГ входять 43 населених пункти. І виходить, розстояння до крайніх – до 30-40 кілометрів. Первоначально мы объездили все сходы сел, разъясняя людям, что какие, ну как бы, что они могут нам обращаться по любым вопросам, которые у них возникают. Будь то, ну, первое, что мы столкнулись, это, конечно, посторонние люди, которые разъезжали по крайним селам. І, ну, грабили дома. У Козелецькій громаді активно підтримують молодих мам. Породіллі при народженні дитини отримують 3000 гривень. Дітей тут вже стільки, що на всіх не вистачає місць в дитячих садочках. Збільшення закладів для дошкільнят – в пріоритетах у громади. Детальніше про життя Козелецької ОТГ дивіться у програмі «Містечко». –
Протягом 3 років тривало будівництво нового навчального корпусу Сторожинецької гімназії номер 2. У новому навчальному блоці облаштовано кабінети біології, хімії, фізики, інформатики, трудового навчання, яким у майбутньому планується надати додаткове спеціалізоване обладнання, а також створено нову спортивну залу. Через те, що до недавніх часів були проблеми із приміщеннями для проведення уроків, з появою додаткових спеціалізованих кабінетів у гімназії було введено кабінетна система, розповідає директор гімназії Олександр Крістюк. Кабінетна система – це означає, що вчитель знаходиться в своєму кабінеті з усім своїм обладнанням, з усією своєю методичною літературою, з дидактичним матеріалом і не переходить з класу в клас, а дітки заходять і з відповідними стендами до відповідного уроку отримують якісні послуги. У новому корпусі також розташований дитячий садок, у якому буде створено додатково ще 50 місць. Також вихованці закладу проходитимуть підготовку до навчальної програми. Садок обладнано зоною для сну, роздягальною, ігровою кімнатою та вбиральною. Начальник департаменту освіти Чернівецької ОДА Оксана Палійчук розповідає, що наразі є велика проблема із місцями у дитячих садках, і даний заклад при гімназії є дуже корисним для майбутніх школярів. Це наша одна із найбільших перемог, тому що у нас по Чернівецькій області найбільше, де не вистачає місць в дошкіллі, це місто Чернівці, це Сторожинецький і Вижницький район. Тобто Сторожинецький район, як один із найбільших районів, він має цю проблему. І коли відкриються дві додаткові групи, це ще 50 маленьких дошкільнят мають можливість відвідувати дошкільну установу. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Дніпровські школярі нарешті отримуватимуть знання в комфортних умовах. У місті вперше за останні півсторіччя реконструюють школу номер 126. До цього часу заклад, побудований ще на початку минулого сторіччя, жодного разу капітально не ремонтувався. Більше 30 школ ми реконструюємо прямо зараз. Одна із школ, реконструкція якої продовжується, це школа номер 126 в обласному центрі в місті Дніпро. Це спеціалізована французька школа з углубленим вивченням французького язика, в якій навіть непрофільні предмети преподають на цьому язикі. Це здання была построена почти 60 лет назад, с тех пор ни разу не видела капитального ремонта и находилась в аварийном состоянии. После реконструкции от старого здания мы оставим только старый юридический адрес, здание уже утеплено, заменена крыша, утеплен фасад, идут ремонтные работы внутри. Зовсім скоро триповерхова будівля навчальної установи перетвориться на освітній заклад європейського зразка. У школі вже замінили вікна, підлогу, застаріли електромережу та систему опалення, а також утеплили і пофарбували стіни. Крім того, наразі триває оновлення класних кімнат, актової та спортивної зали. Багато дуже проблем. Одна з головних була те, що в школі було холодно. Зараз проведено утеплення школи, фасаду утеплення, утеплення горища, утеплення підвалу школи, утеплення стін школи, проведена нова опалювальна система встановлена, і зараз в класах до 23-24 градусів тепла. До того ж, аби учні повсякчас займалися спортом, біля будівлі реконструюють стадіон. Його облаштують волейбольними, баскетбольними майданчиками та воркаут-зоною. Аби зробити навчання в освітньому закладі майже для тисячі дітлахів ще більш грайливим та рухливим. Учні ж зізнаються, здобувати знання в нових умов вже стало набагато цікавіше. Ми всі дуже раді, тому що у нас такого очень давно не было, и когда это все закончится, то будет замечательно. Это будет лучшая школа в районе точно, а возможно даже во всем городе. Это все облегчает обучение благодаря этому знания, як нас називають, здобувачі освіти зараз. Здобувати знання набагато легше. Учусь в цій школі з самого початку, з першого класу, і скільки я себе пам'ятаю, тут було завжди дуже холодно. З тих пор, як зробили нам ремонт, тут стало тепло, зараз комфортно вчитися, і не хочеться напялити на себе постійно курточку. Об'єктив, 27 канал. Голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України у Чернівецькій області Людмила Сідлецька розповідає, що цього року кількість груп дітей, які зможуть займатися плаванням у рамках даної програми, збільшилось до 16, що дозволить залучати більшу кількість учнів. Вартість одного заняття складає 40 гривень. Принципи були перше – це є розвиток, а друге – доступність. Розвиток полягає в тому, що завдяки цьому розвивається сам вид плавання. А доступність, тому що кожній людині доступно заплатити 40 гривень, і щоб дитина отримувала професійний урок з плавання. Учениця Вікторія розповідає, що вона давно мріяла навчитись плавати, однак у неї не було такої можливості. Я хотіла навчитись плавати, але спочатку не було можливості.
можливості, а тепер мене записали і я можу навчитися тут плавати. Діти можуть доїжджати до басейну за допомогою шкільного транспорту. Я дуже зраділа і знов хочу тут працювати і знов хочу зробити нову медаль, бо у мене вже є перша медаль. Людмила Сідлецька зазначає, що плавання допомагає дітям розвиватись фізично та може уберегти їх від неприємних інцидентів на воді. Другий за кількістю дітей, які гинуть на водоймищах або що. Тому що це є життєво необхідний навик, це є здоров'я в першу чергу, це є вміння дитини володіти своїм тілом. І скажу так, що плавання – це вид спорту, яким можна займатися від народження до тої можливості, поки ви можете ходити до басейну. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Проєкт «Арт Перемир'я» об'єднав артистів та військових. Вони разом відвідують прифронтові міста Донеччини та Луганщини та дарують дітям каску. Це місто Авдіївка від будинку культури до лінії зіткнення декілька кілометрів. Але це не зупинило артистів Чернігівського театру «Ляльок». Вони приїхали за сотні кілометрів, аби показати у прифронтовому місті свою найкращу виставу. Це краща дитяча вистава за рішенням фахівців театрального мистецтва України, вона номінант премії «Гра». А я вважаю, що це унікально і це правильно, коли саме військові опікуються не тільки тим, що ми маємо відроджувати інфраструктуру, ми маємо, це головне, що ми маємо йти до перемоги, але що вони думають про духовність і про духовне відродження і про культуру. На виставу зібралися близько 500 дітей. Для них такі події – це завжди свято. Адже малеча та батьки втомилися від війни та життя в очікуванні обстрілів. Тому з радістю сприймають будь-які заходи, що дають відчуття безпеки та миру. Втім, як каже командувач об'єднаних сил Сергій Наєв, зараз в Авдіївці безпечно. Зараз в Авдіївці безпечно. Тут перебувають військовослужбовці об'єднаних сил, і ми робимо все для того, щоб ситуація на лінії зіткнення була стабільна. Нам певною мірою це вдається, але ми готові відреагувати, але при цьому не допустити будь-якої шкоди мирним громадянам. У виставі, яку показували артисти, на відміну від реального життя, добро перемагає зло. Але, звісно ж, на шляху до щасливого фіналу чимало перешкод. Янгол загубив зірку з неба, а люди, які її знайшли, хотіли ту зірку продати. Ось ця сценка, там, де ось ця погоня, пістолети, ось це взагалі все так. Ну, класно було. Після вистави артисти отримали від військових грамоти та подяки, а діти, звісно ж, солодкі подарунки. І вже цього ж дня артисти вирушили далі у дорогу до інших міст Донеччини та Луганщини. Ми дуже раді, що беремо участь у цій акції і продовжуємо творче життя. І післязавтра у нас такі гастролі по містам і селам. Тому ми чекаємо дуже на зустріч з нашими маленькими глядачами. Далі на шляху у Чернігівського театру Торецьк, Попасна, Мар'їнка. Загалом виставу про маленького ангела побачать близько 3000 дітей. Команда та актори театру «Ляльок» імені Довженка повернулися зі сходу. З 14 по 18 січня актори гастролювали в Луганській та Донецькій областях. Побували у 9 населених пунктах з довгоочікуваною виставою «Ангелик, що загубив зірку». Це така велика радість була для цих людей, тому що там така ситуація тривожна. І вони давно не бачили якихось мистецьких кадрів, мистецьких виступів. І ми першими серед українських театрів «Ляльок» приїхали туди в рамках творчого мистецького проєкту «Арт Перемир'я». Нам допомагали військові, ми їх полюбили як своїх рідних, а вони полюбили нас. І коли ми звідти їхали, вони говорили про те, що ми не кажемо вам прощайте, ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. Всього на виставах побувало близько 4000 глядачів. А це не тільки військові, але й діти-сироти. У мене отут в руках є ангелик. Це ми вже 17 січня виступали в інтернаті для дітей. І діти, дізнавшись, що ми маємо показати їм виставу про ангелика, своїми руками зробили оцього ангелика і подарували всім нам.
це було нам щастя. І ще було щастя тому, що ми бачили ці очі, які світилися такою радістю. Команда акторів була дуже дружня. Вони були вражені побаченим та ділилися своїми емоціями. За 35 років роботи в театрі, скільки гастролей я півсвіту, як кажуть, об'їздив, ці гастролі, ну, для мене найкращі по атмосфері, по тому, як нас зустрічали, як проводжали, як нам допомагали. Ну, дуже-дуже сподобалось, і я з радістю знову поїхав. Дуже чудово реагували діти, і ми працювали на досить такі великі зали, навіть більше, ніж наш драмтеатр. Тобто і діти чудово дивилися, реагували. Я граю онука і поліцейського. Тобто у нас з Антоном він грає грабіжника, розбійника, і в нас з ним постійно конфлікт, у нас постійно ми бігаємо, бійка в нас на сцені, бігаємо по залу, ганяємось друг один за одним, тому фізично дуже важко було. Вистава стала переможцем у номінації «Найкраща вистава для дітей» 2018 року. І було дуже великою приємністю повести цю виставу дітям, яким ця вистава вкрай необхідна. І знову ж таки, споглядаючи на їх реакцію, ти розумієш кожну секунду вистави про те, що ти тут не дарма, і про те, що, можливо, тим дітям ця вистава і наша присутність там більш потрібна інколи, ніж тут. І тому ми всією нашою командою переконані, буде пропозиція, поїдемо, а буде не одна, поїдемо двічі, а то й тричі. Я просто був вражений тією людяністю, тією щирістю, якою військові ділилися з нами. Нагадаємо, Чернівський ляльковий театр з виставою «Ангелик, що загубив зірку» став лауреатом Національного всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра». Нове досягнення зафіксували представники Книги рекордів України. Під час святкування століття об'єднання УНР та ЗУНР мешканці Тернопільської та Хмельницької областей встановили всеукраїнський рекорд. Найбільша кількість державних прапорів на одній локації. Вперше такий рекорд встановлено, він вже встановлений, тому що за офіційними підрахунками по заявці все в нас сталося. Цей рекорд присвячений Дню Соборності України. Це рекорд за ініціативою влади Хмельницької та Тернопільських областей. Тому я думаю, що це дуже гарна акція, яка дійсно єднає людей, показує всьому світу, що Україна єдина і ми єдині в своїй боротьбі за єдність і за мир. Акція «Єднання» вже традиційно проходить 22 січня на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Представники двох регіонів зустрічаються на мосту через річку Збруч. Це символічне єднання українських земель, колись розділених цією рікою. Спершу на зустріч вирушили дві колони, в одній з яких люди тримали полотно синього кольору, а в іншій – жовтого. На мості через річку між обома областями два полотна з'єднали і утворили прапор. Мені дуже приємно, що вже впродовж всього часу незалежної України, від незалежної України, вздовж кордону, який колись розділяв наші області і нашу державу Україну, розділяв на схід і захід, вздовж Збруча проходять такі заходи. Рекорд став символічним, адже традиційно у заході до Дня Соборності України беруть участь багато патріотів, які приносять з собою українські стяги. Стільки народу, тут ще стільки прапорів не було на цьому місці. Тут кожного року цікаві заходи відбуваються, але стільки народу, як сьогодні, особливо прапорів, десь читав, що там має бути національний рекорд встановлений, і він буде встановлений, бо це Україна, бо це ми. Також одночасно заходи до століття соборності відбувалися у Шумському, Лановецькому, Підволочиському та Гусятинському районах, які межують з Хмельницькою областю по річці Збруч.